Ніколи цього зробити не можна. Тобто повинно обов'язково бути дах, яке утеплення і так далі. Тобто кожний майданчик повинен бути, ну, використовуватися максимально весь рік. Тому на сьогоднішній момент ми хотіли разом з вами, освітня комісія, спортивна комісія, поставити за завдання відпрацювати напрямок роботи даної нашого комунального закладу. Першочергові завдання, тому що ми знаємо, що в один рік таких коштів обласна рада не виділить. Якщо ми ставимо за реконструкцію або побудову спортивної бази під цей інтернат, які повинні бути, по яких напрямку спорту, як використана площа. Друге, це проживання самих спортсменів. Ви дивилися, повинні бути гідні умови, тому що сюди діти йдуть від батьків. Вони хочуть нормальні умови, після занять піти в душ, їх повинні нормально обстирати, щоб вони батькам не скаржилися. Якщо це спортсмени, які будуть нам піднімати прапор України на будь-який чемпіонат і так далі, ми говорити про них, що немає тумбочки або немає душ прийняття, або сходити в туалет, якому нема перегородки, ну це буде стидно. Наверно, з цього треба починати, паралельно разом із спортивними майданчиками. Тому я б хотів, щоб дві наші комісії дали доручення, попросили, я вже не хочу так казати, разом із обласною державною адміністрацією, разом із керівництвом даного закладу нашого комунального, відпрацювали механізм розвитку даної школи.